Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звати Галина Щерба, і я запрошую вас подивитися програму «Арт-простір». Щосуботи ми представляємо вам найцікавіших митців, гостей нашого міста. І сьогодні я хочу вам також представити неординарних людей, неординарної, незвичайної професії, обов'язково творчих, талановитих, натхненних. І я думаю, що ви будете також залишатися з нами найближчим часом. І скажу зараз про те, що Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкрив 1 червня регіональний фестиваль театрів «Ляльок» і студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька». І сьогодні в гостях у нас учасники фестивалю із Рівного. Я рада вам представити. Вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, представляю вам, шановні глядачі, наших гостей. Це Володимир Данилюк, директор Рівненського академічного обласного театру «Ляльок». Вітаю вас. Вітаю. Олена Ткачук, режисер вистави «Пливачова. Казок повен», яку привезли до Миколаєва артисти. І Андрій Окладов, керівник дитячої театральної студії «Лялькові сходинки» і також артист театру. Так. Добрий вечір, рада вас привітати. І не тільки в нашій студії, а і у нашому місті, в Миколаєві. Ви вже встигли його побачити? Дорога у вас довга була? Я, наприклад, вперше приїхав, але ще не встиг так добре ознайомитися. Але надіюсь, що за той час, який залишився, встигну цим насолодитися. Ще є час. Наша програма записується напередодні. Ще люди тільки приїхали, ще не встигли побачити. А ще яке перше враження? Ну, знаєте, повітря зовсім інше, даже, ніж у нас. Воно відчувається десь все-таки недалеко море, відчувається такий південний колорит, мабуть, місцевий. Ну, відрізняється трошки. Ну, і відрізняються дороги. У вас трошки гірші дороги, ніж у нас. Ну, будемо сподіватися, що наші дорожники будуть брати приклад з ваших, все ж таки, покращувати дороги. А щодо моря, то три пісні і море. Можете ось так після вистави гайнути на море. От хочемо. Так, і правильно зробите. А що ви привезли до Миколаєва? Який сюрприз для юного і дорослого миколаївського глядача? Тому що у нас такий глядач він дуже вихований нашим театром «Ляльок» миколаївським. Це дуже добре. Так, тому ми чекаємо сюрпризів, ми чекаємо чогось іншого, інакшого і, звісно, якоїсь інтриги, що ви привезли нам. Ну, мені здається так, що кожен театр має свого глядача і, звичайно, він виховується. І коли хороший контакт, коли глядач любить театр, то, звичайно, це приємно і тим, хто там працює. Ми привезли для вас одну з кращих наших вистав. Це вистава режисера Олени Ткачук «Пливе човен, казак повен», про цю виставу вона і розповість вам більш детально. А взагалі в нашому репертуарі дуже багато є вистав, багато казок, всі вони цікаві. І так само наш глядач любить наш саме театр. Ми зараз дізнаємося більше про той сюрприз, який привезли артисти до Миколаєва. А зараз я пропоную по традиції подивитися візитну картку на наших гостей. Рівненський академічний обласний театр «Ляльок». День народження – 16 жовтня 1975 року. Тоді театр працював як пересувний. Його маршрути проходили селами і містами Рівненської області. У 1979-му відкривається новозбудоване приміщення театру «Ляльок» на 256 місць. Нині у складі трупи 19 артистів. Візитівкою театру вважається робота «Різдвяна ніч» за народним ляльковим вертепом, написаним Маркевичем. Вона брала участь у 10 фестивалях, з кожного з яких повернулася з нагородою. Наприкінці 2007 року за заслуги у розвитку лялькової справи в області та країні театр отримав звання «Академічний» і сучасну назву «Рівненський академічний обласний театр «Ляльок». Гасло театру – казка – це диво, а театр «Ляльок» – місце, де вона оживає. Отже, ми працюємо зараз із артистами і директором театру. «Пливе човен, казок повен». Що це за вистава? Чим будете дивувати нас, миколаївців, гостей фестивалю? Доброго вечора глядачам. Хочу почати з того, що сама вистава – це мікс декількох казок,
казки народів світу, і українські, і російські, і німецькі казки. От, але вистава говорить про те, що казка єдина. І казка народжується, як правило, дитина пізнає казку або від мами, або від бабусі. І у нашій виставі є три таких добрих чаклунки, три бабусі, які розповідають ці казки. Дивувати будемо тим, що, ну, оскільки фестиваль представляє різні регіони України, тому і вистава вибрана була не випадково, тому що у виставі представлений наш регіон, наша культура, наш фольклор, наша історія рівненська, а зокрема це Полісся. І у виставі використовується автентична фольклорна музика і фольклорні пісні, які зібрані саме на Поліссі, це Дубровицький і Володимирецький райони, записано фольклористами, і весь спів це наживо, співають актори, триголосся. Дуже цікаво, і я думаю, що цим ми і здивуємо миколаївського глядача. Специфічний колорит Полісся, так? Так. Бо, і така міфологія, культура. Міфологія, культура використовується у виставі, зокрема, є навіть не випадково вибрані герої казок, тому що на Поліссі є тотемні тварини, це ліси, це болото, ліс, і тому є звірі, які були для Полісся тотемними, для населення, яке населяло цей регіон, тотемні тварини. Це вовк як символ агресії і коза як символ такого добробуту і зростання в родині. От. Не тільки пісні, а ще й мова не зовсім буде звична для миколаївського глядача, тому що це діалект, це такий, ну, якщо доступніше пояснити, це такий змішаність мов української і білоруської, тому що ці райони, наші поліські, північне Полісся, воно знаходиться на кордоні з Білоруссю, і дуже багато є білоруських слів, і, звичайно, ну, свій такий місцевий колоритний діалект. Ми надіємося, що глядач зрозуміє, рівненський глядач цю виставу любить, сприймає, гарно реагує, і гарні відгуки ми маємо по цій роботі. А на який вік? От ми зараз з вами говоримо як дорослі. Сидять дорослі розумними словами, розказують щось таке, що вони підготували для дітей. А як діти сприймають взагалі? Знаєте, ось цей колоритний спів народний, ось ці тотемні тварини, вони розуміють, про що йдеться? І на який вік розрахована вистава? Це, мабуть, я вибачаюсь, вистава для перегляду сімейного, так, правда? Ми коли визначалися, коли мала там бути прем'єра, здача, визначалися, і в афіші треба написати, для якого віку, так? Я як режисер довго думала, ну для якого віку? І, як правильно сказав Володимир Іванович, це вистава для сімейного перегляду, тому що дітки приходять репертуар, от репертуарний театр, дітки приходять різного віку, і 3 роки, і 4, і 5, і 2 іноді. І приходять вони з батьками. Батьки те, що не розуміє дитина, десь батьки пояснюють. І... Я завжди кажу, що казки дитячі треба перечитувати в дорослому віці. Ти їх зовсім по-іншому сприймаєш, читаєш і розумієш вже як доросла людина. І до нас, коли приходять на вистави сім'ї, мама, тато і дитина, кожен бере для себе своє. Дитина бере свій сюжет, дорослий бере свій сюжет. Завжди вистава будується і вибудовується на глядача так, щоб задовольнити всі смаки і всі бажання. Я хочу доповнити, в ідеалі взагалі, то мені здається, що коли глядач йде до театру, він має бути підготовлений. І ми про це акцентуємо десь в своїх там анонсах. А що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, ну, хоч би казку перечитати. Ту, з якою от глядач приходить в театр. Мається Але на увазі... у вас тут мікс казок. Всі казки перечитати? Ні, ну це ж відомі казки от, в цій виставі. Так. Але все рівно, коли йдуть в театр, дідусі, бабусі, батьки прочитали казочку, ознайомились з матеріалом, і вже дитина знає, що вона буде дивитися там козу-дерезу, наприклад. Вона йде на козу.
І вже якісь питання виникають при безпосередньому перегляді, і вже йде спілкування, родинне спілкування, десь комусь хтось щось додає, говорить, і тоді от живий театр виходить у результаті. Ось це так, потрібно не просто йти дивитися до театру, роздивлятися декорації, слухати текст, музику, а треба ще й підготуватися. Так. А які ще ви поради, настанови даєте батькам? Можливо, для того, щоб дитина розуміла театр і полюбила театр? Ще головна порада. Просто треба любити театр, взагалі бути творчою людиною і в цьому напрямку і рухатись, і виховувати дітей, звичайно. Але як керівник театру, як адміністратор, я хочу сказати, що не любить кожен, хто працює в театрі, це тоді, коли глядач запізнюється. Розумієте, ми після третього дзвінка пронаболіли. Да, вже стараємося даже глядача не пускати до глядацької зали. Хоча з іншої сторони розуміємо, да, як щось впливає, то погода, то транспорт, то дитину треба зібрати, звичайно, вона там не встигла поснідати. Але має вироблятися якийсь порядок, дисципліна. Тому я, як керівник, все-таки наголошую в себе, що глядач повинен приходити підготовлений, є пам'ятка, де зафіксовані всі ці правила. От, це ви зараз говорите як керівник, а я скажу як мама, мені здається, що до театру треба готуватися, до походу в театр треба готуватися, мабуть, із вечора, для того, щоб і у дитини, і у батьків був піднесений настрій, щоб це було урочисте свято, похід до театру, щоб не бігли там на ходу, вдягаючи капелюшик, ой, ми запізнюємося, як на трамвай, ні, щоб це був справжній похід до свята, щоб прийти все заздалегідь роздивитися, звичайно, проникнутися ось цією атмосфери. А батьки приклад показують для своїх дітей. Тому важливо, щоб дійсно, як ви кажете, завчасно підготуватись, от, продумати, як це все має бути, і от тоді здійснюється похід в театр. Я зараз хочу звернутися і до актора, так? Тому що актори – це ті люди, які доносять думку режисера, які передають атмосферу театру, які, власне, в згуртованому колективі і створюють ось це відчуття свята. Скажіть, будь ласка, а от з яким настроєм ви виходите на сцену? Що ви думаєте, коли починається вистава? Ну, це відповідальність велика теж от, донести той матеріал, да, який ми граємо. От, тому, звісно, ну, кожна роль різна, і тому треба якби налаштуватися на свій образ, згадати, да, бо у кожної лялькової, якби, лялькового героя я теж свій якийсь свій голос, як своя пластика, свої якісь манери, тому треба хоп і влився. А які ролі для вас найулюбленіші? Ну, у мене найулюбленіші ролі є, у мене є роль Бармалія, наприклад, дуже цікава. Є роль їжачка на лісовій галявині. От, ну, вони всі різні, є роль Буратіно, вони всі різні і цікаві по-своєму. У кожної ролі свій характер, так? А ви передаєте риси свого характеру своїм героям? Виносите на сцену те, що наболіло? Ні, ні. Ну, я взагалі зовсім інший, а мої герої зовсім інші. Зрозуміло. Ви ще, Андрію, керівник дитячої студії, так, театральної, так. «Лялькові сходинки». Як вас туди занесло? Ну, це ну, от, дуже мені здається, що для чоловіка це не зовсім стандартна професія. Спочатку ми, як керівники, думали, хто має це очолити, хто має цим зайнятися. От, і ми навіть спочатку і пробували інших акторів, але хотіли, щоб це був молодий, ну, от, чи молода особа, яка от, цікавиться, ще горить театром, якому це цікаво, і мав би здібності, крім того всього, режисера. Ви зрозуміли, тому що це організаційна Бармалей робота. Це найкраща кандидатура. Не, ну, да, мабуть, так. От. Діти ж приходять, але вони його упізнають, що це Бармалей. Знаєте, як кажуть, в десятку попали з Андрієм. І от повезло і нам, ну, керівництво театру, і повезло тим дітям і батькам, які от приводять в театр дітей, і хто займається саме в цій студії. Вже на протязі 4 років, так, студія? Трьох. Ну, вже четвертий пішов. Андрію, чому пощастило так і батькам, і дітям з вами? Що ви такого несете малюкам, що вони залюбки приходять на займатися театром? Вони ж не просто грають у ляльки, це складна робота.
Ну, ви знаєте, всі приходять для того, щоб виступати. Так, оце для них головне. Вони заради того займаються, вони заради того вивчають там ту акторську майстерність, сценічну мову, вокал, хореографія у них є. От. І все це в комплексі робиться для того, щоб вони зіграли. І от тому ми плануємо для них різні виступи. І от ми зайняли таку більше ланку соціальної роботи. Там от ми багато виступаємо в дитячих будинках, інтернатах для дітей-сиріт, інвалідів, от де діти, можливо, культурного якогось досвіду не мають, да? Ну, рідко вони бачать якісь вистави, от взагалі, от якісь ігрові програми. Ну, щось для цих дітей, ну, якось так, ну, слабше робиться, да? От мами здорових дітей, батьки можуть привезти легко дитину в театр, так? А батьки от таких дітей особливих, ну, якби це вже, ну, велика подія, коли вони побачать якусь виставу. От тому ми більше от такі соціальні проекти робимо, і у нас є дуже цікавий проект, вистава спільна з театром «Ляльок», з професійними акторами «Оскар» і «Рожева пані», де Олена Ткачук грає головну роль «Рожевої пані», а діти-студійці грають у цій виставі теж, так? От головна роль у хлопчика, і решта дітей теж зайняті більш там в масових сценах, але це соціальний проєкт, яким ми якби допомагаємо іншим онкохворим дітям. А якого віку у вас діти беруть участь у гуртку? У гуртку зараз діти з 8 до 14 років. Коли вони набирались, то були від 6 років. От, ну, поки що 2 роки я не набирав дітей. Тобто діти вже із своєю позицією життєвою і в той же час якраз формуються їхні характери, світогляд, і якраз закладаються такі основи розуміння життя. І такі соціальні проекти, ви спостерігали враження дітей після виступу? Що вони відчували? Я ще хочу додати по цьому проєкту, про який говорив Андрій, «Оскар, рожева пані». Діти-студійці зайняті, актори професійні зайняті, але є ще у виставі дитина з особливими потребами, дитина з синдромом Дауна, яка працює у цій виставі, працює на рівні із здоровими дітьми. І багато хто із глядачів навіть не помічає, що дитина з вадами, особлива. Що дитина особлива. І навіть для дітей, які студійці, так, здорові діти, без діагнозів і без інвалідності, для них це був настільки педагогічний досвід і настільки соціально важливий урок, як себе поводити з такою дитиною. Вони зразу дуже, ну, не те, що різко реагували, але вони реагували на Ваню, вони не знали, як себе поводити, вони щоб не знали, не образили, як з ним, щоб не образити. Як іноді вони його провокували на якісь там вчинки, а піди зроби те, а піди зроби те. Ваня це робив, він сонячна дитина, він все сприймає буквально, як йому скажуть. Діти настільки навчилися зараз з ним жити на рівних. І для них це не пройде безслідно. Вони не будуть черствими дітьми, ці діти ніколи не будуть. Тому що вони бачать отаких дітей. Вони їздять до дітей в інтернати, до дітей, які мають теж особливі потреби. І оце найбільше надзавдання Андрія, яке він не просто навчити водити ляльку, а зробити з цих дітей людей. Так, мені здається, що це такий урок, який не минає безслідно. Так. І ці діти, виростаючи, потім стануть справжніми людьми, не забудуть його ніколи. Театр «Ляльок». Взагалі-то нібито щось таке легковажне, щось таке дитяче. Але насправді у вас є, знаю, і вистави для дорослих, і вистави для різного віку дітей. В якому напрямку рухається театр? Як він розвивається? Тому що починали, ми дивилися у візитній картці, починали ви колись давно, що був автобус, були люди, які бажали грати, везли кудись по області, не було навіть своєї будівлі, а зараз уже академічний театр має свої перспективи розвитку, свої чудові соціальні проекти, навчає вже інших. Куди рухаєтеся? Ну, я вам так скажу, що стереотип театр, і відношення стереотип, скажімо так, до театру «Ляльок», він існував і, в принципі, існує, коли театр сприймають просто чисто як дитячий театр, де треба піти розважити дитину.
А лялькове мистецтво – це синтетичне мистецтво. Тут є і драматичний напрямок, тут і лялькове. Актор працює зараз в живому плані. Це раніше звикло до того, що актор обов'язково має бути за ширмою. От. А саме вечірній репертуар, вистави для дорослих, вони дають можливість, на мою думку, актору проявляти себе багатогранно, з інших якихось позицій. От, тому що, от якщо у нас є така вистава «Людина із Ла-Манчі», це мюзикл, де актори наші працюють вживу, мається на увазі вживу, співають без запису, танцюють, фламенко іспанський танець такий відомий, він важкий, і знаходяться на сцені 3 години перед глядачем, не ховаючись ні за які там куліси і наші ширми, то актора це стимулює. І він тоді росте професійно. Тому в нашому репертуарі є, от згадувалося про те, що є така вистава «Різдвяна ніч». Це для сімейного, для дорослого глядача вистава, вона цікава за нашим народним вертепом от, спостерігати. Можу сказати, що є така вистава, як «Лісова пісня», це теж для дорослого глядача. Тому було б шкода, якби «Лесі Українки» не було у вашому репертуарі. Да. Шевченко є. Це теж більш такий. Теж вистава така вистава для дорослого глядача, може бути. Більш для дорослого глядача. Я вам дякую за те, що ви встигли завітати сьогодні до нашої студії. Я бажаю вам успішно виступити і показати миколаївцям свої таланти, своїх ляльок. І знаю, що ви повинні чи не повинні привезли ляльку. Да. Так, хочу сказати, вже пару хвилин залишається, що кожен учасник фестивалю привозить ляльку. Так, для чого? Ну, тут така ідея дуже цікава виникла, от побудувати мапу України, де кожен на область привезе свою ляльку, яка відображає щось наше, дух, народний такий. І ми підготовили, наша майстриня зробила 2 таких лялечки невеликі. От і це потім буде на мапі України відображено і буде цікаво для вашого глядача подивитися. Так, девіз фестивалю «Лялькова родина єдина», а мета створення лялькової мапи України. І всі дитячі студії, учасники фестивалю готують презентацію рідного краю, так? Ви також підготували, звичайно, обов'язково. А професійні творчі колективи привозять до Миколаєва виставу, а також ляльку, яка посідає почесне місце на ляльковій мапі України. Так. І хочу сказати, ви ще не сказали про те, що коли Україна буде відзначати свій ювілейний День Незалежності, театр Миколаївський театр «Ляльок» планує повністю зібрати ось цю мапу і надалі передати її до Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Отже, ми прийдемо до театру, побачимо ляльку з Рівного, згадаємо програму сьогоднішнього «Арт-простір» і вас, шановні гості. Спасибо. У вас є буквально, якщо є можливість, а у вас є нагода чудова, побажати звернутися до миколаївського глядача. А ми завжди, коли теж на ефіри ходимо, запрошуємо нашого глядача до нас в театр, бо ми дійсно їм раді і хочемо бачити, і хочемо, щоб глядач до нас приходив, і не тільки маленький, а дорослий, всякі вікові категорії. Просто хочу побажати, щоб любили театр, от тому що тоді людина розвивається гармонійно, і життя тоді просто цікаве. Пані Олено? Я теж підтримую всі слова, які сказав директор. І любіть театр, ходіть до театру, і надихайтеся театром. Андрію? Це дуже цікава ідея, що професійні театри ще й підтримують лялькове мистецтво студійне, так, і у нас теж є свій фестиваль «Березневі сходинки», єдиний в Україні, де ми показуються дітки тільки лялькового жанру. От, і я бажаю успіху цьому фестивалю, щоб він надалі набирав оберти такі, от, і всі студійні колективи теж могли сюди можливість приїжджати. Я вам дякую за участь у програмі. Дякую. Бажаю натхнення, творчості, вдячного глядача, який вчасно приходить на вистави, і, звичайно, здоров'я всім учасникам вашого театру. Шановні друзі, програму «Арт-простір» завершена. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної суботи. На все добре.